Юлю, я вітаю тебе з п'ятиріччям гурту The Hard Kiss. Ми з тобою зустрічаємося вперше після того, як ти сіла в крісло журі одного з найпопулярніших телевізійних талант-шоу. А як почуваєшся? Тому що гурту The Hard Kiss всього 5 років. І ніби це не такий великий термін, аби вже судити когось. Я довго про це думала, чи варто погоджуватися от якраз з цього приводу. Тому що у багатьох виникне питання, хто вона така, що вона судить когось. Але, знаєте, дуже правильно був підібраний склад журі. Тобто і по жанрам ми різні, і по вік різні. Для молоді теж потрібна музика і потрібні артисти для молоді. І якраз я, сидячи у журі, мало того, що я як музикант оцінюю, я ще як молодь дивлюся, мені подобається, я б слухала таке чи ні, і висловлюю свою думку. Ти у журі талант-шоу сидиш поруч з Костянтином Меладзе і Андрієм Данилком, які судили нещодавно тебе на національному відборі Євробачення. Чи були жарти з цього приводу? Я ж їх не знала отак близько. Ні, тому що їх до нас не підпускали, коли вони були у суддях Євробачення. І зараз я розумію, Боже, яка я дура була, що я їх боялася. Вони насправді такі класні і такі юморні, а особливо Костя Меладзе. За ці 5 років що дивного траплялося з гуртом The Hard Kiss і з тобою особисто? Напевно, найсмішніші і найдивніші моменти – це коли мене не впізнають без макіяжу організатори концертів. Наприклад, я можу в шарфу, в курці вийти з нашого автобусу, піти собі у готель, а організатор чекає біля автобуса, коли ж вийде Юля Саніна. Чи двічі було вже таке, коли організатор каже мені, так, бери чемодан Юлії Саніної, бери сумку Юлії Саніної, неси, он там гримерка. От. Після цього я вирішила, що хоча б вії я маю підфарбовувати навіть рано-рано вранці.